Вітаємо вас на турнірі «Голосу Карпат». Вже другий рік ми з вами партнери у цій спортивній акції. Чекаємо від вас файних голів, цікавої, коректної гри. Ну, а власне, за нами, як кажуть, кубок і призи. А далі федерація футболу, і ви разом демонструєте все, що можете на цьому полі. Я знаю. Що там по протоколам? Не чи протоколам? Знаєте, так. Не має інтересу. Не має інтересу. Вперед розводиться треба. Вперед. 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 Є, давай, є. Давай, хлопці. Готайся, готайся. Вовка, не так ниже, Вовка. Іди, Мишаня, іди. Знову бери. Тері вправо. Чай, Вовка. Да, бля!